Такого ЗНО ще не було. Сьогодні, попри рекордну цифру захворюваності на ковід, таки відбулося перше зовнішнє незалежне оцінювання. Маски, температурний скринінг і дистанція між партами – це обов'язкові умови, за яких випускники складали тест із математики. Як усе було? Анастасія Ічкалова. На іспити з математики Аглаю проводжає мама, перевіряючи при собі документи, запасна ручка та необхідний атрибут цьогорічного ЗНО – медична маска. Абітурієнти спокійні та сконцентровані, натомість усе хвилювання перебрали на себе батьки. Мама Аглаї хоч і нервує, та в доньці впевнена, бо її випускниця багато готувалася. Під час карантину сиділи вдома, казали, готуйся, скоро ЗНО. Ну, готувалися самостійно, я сама там непогано знаю математику, ліцей гарно допомагав, і ще ми ресурсами користувалися. У цих учнів через пандемію не було ані випускного, ані останнього дзвоника, та й готуватися їм довелось онлайн, але на карантин ніхто не скаржиться. Мені було краще вдома готуватися, якщо чесно. Да. Ну, як би там ти вибираєш сам собі матеріал і учишся. Неважно, ти в школі, чи в університеті, чи в училищі, сидиш сам, займаєшся. На що вплинули карантинні обмеження, так це на формат ЗНО. Усі учасники цьогорічного тестування до кабінетів заходили у масках, багато хто користувався антисептиком. Тримати дистанцію у черзі вдавалося погано, а от під час іспиту відстань між партами була обов'язковою. Парти розставлені згідно всіх вимог, шахматна розсадка, тобто люди сидять так, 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 так. Ну, тобто всі, я тільки що обійшов, ще раз глянув, впевнився, ну, вроді то... Чи когось сьогодні не пускали через високу температуру? Ви знаєте, на цьому пункті тестування всі виявилися нормальною температурою. До складання тестів не допускають тих, у кого температура вища, ніж 37,2. Її міряють при вході усім абітурієнтам. Сьогодні із підвищеною температурою нарахували по всій Україні 5. Вони матимуть змогу скласти іспит на спеціальні додаткові сесії, як і випускники, що не змогли прийти на ЗНО через повені. Впродовж 5 робочих днів потрібно подати заяву до відповідного регіонального центру оцінювання якості освіти. Це Івано-Франківський і Львівський регіональні центри. Сьогоднішній іспит з математики тривав 3 години. Дехто виходить і кидається в обійми батькам. Аглая ж не вірить, що математика нарешті позаду. Насправді не так складно, як я здогадувалася, але так нервує. Претендую на більше, ніж 180, але точно оцінити свої знання не можу. Максимальна кількість балів – 200. Свої результати учасники сьогоднішнього іспиту дізнаються 17 липня. А попереду – іще 8 тестувань із різних предметів. Анастасія Ячкалова, Данило Тузов, програма «Вікна», СТБ.